В ефірі прес-центр. Я Олена Андрющенко. Вітаю. Сьогодні поговоримо про те, куди звертатися жертвам домашнього насильства та тим людям, які потрапили у скрутні життєві обставини. І у нас сьогодні у гостях Дмитро Павлов, директор комунального закладу Дніпровський центр соціально-психологічної допомоги Дніпропетровської обласної ради та психолог цього центру Тамара Зезулінська. Будь ласка, вам слово. Дякую щиро вам. Я, по-перше, хочу подякувати вашому телеканалу за ту увагу, яка на сьогоднішній день приділяється даній тематиці. І нещодавно якраз була спеціальна телепрограма, в якій ми демонстрували і потужності нашого закладу для реальної допомоги людям. І на сьогоднішній день я хотів би, щоб ми під час даної прес-конференції більше розповіли, яку реальну допомогу можуть отримати люди в закладі, який фінансується за рахунок коштів обласного бюджету. І вся допомога, яку надає наш центр, вона є безкоштовною для людей. По-перше, відзначу, що категорії осіб, які на сьогоднішній день звертаються до Центру соціально-психологічної допомоги, вона достатньо широка. І це не тільки особи, які постраждали від домашнього насильства, а і особи, які зіткнулися з такими обставинами, які не можуть самостійно подолати без допомоги фахівців. Передусім, це психологи, соціальні педагоги. Такі обставини викликані зазвичай психологічними проблемами, проблемами соціально-економічного характеру, конфліктами в сім'ї. І це не тільки домашнє насильство, але й це психологічне насильство, яке, до речі, відноситься до цієї категорії, які виникають. Це конфлікти між батьками і дітьми, це конфлікти, які виникають на виробництві, тобто на місцях роботи. І з такими ситуаціями люди звертаються до нашого центру. Хочу звернути увагу телеглядачів на те, що фактично наш центр надає допомогу в різних умовах. Перша позиція – це робота з спеціалістами центру, психологами, соціальними педагогами, юристами, яка відбувається в приміщенні нашого закладу, так званий денний стаціонар, який розташований за адресою проспекту Олександра Поля, 83/2, офіс 315. І за даною адресою можна звернутися кожного робочого дня зі своїми проблемами. І в умовах денного стаціонару ми і наші фахівці відпрацюємо план подолання ситуації і відпрацюємо, яка конкретна допомога потрібна людині в той чи іншій ситуації. Друга позиція – це те, що нас відрізняє від більшості закладів, які надають таку допомогу, це можливість надання тимчасового притулку. Ми сьогодні повинні розуміти, що особливо в умовах домашнього насильства жертва часто зіткається з ситуацією, коли вимушена виходити з власного житла для того, щоб зупинити насильство. І зазвичай ці випадки супроводжуються і необхідністю виходу жінки з дітьми. І наш центр дає тимчасовий притулок терміном до 3 місяців, протягом якого людина має безкоштовне житло, безкоштовні побутові умови. І з ним в цей час працюють психологи, соціальні педагоги. Як показує практика, наш центр працює вже з 2007 року. За цей період нам вдається допомогти людині самостійно вийти на режим звичайного життя, відпрацювати ті кроки, які дозволяють їй подолати безпосередньо кризову ситуацію і вийти вже на побудову власного житла. На жаль, я не можу сьогодні сказати в відсотковому характері, але частина людей, які звертаються після домашнього насильства, і може Тамара Анатоліївна більш детально скаже, це жінки, які після допомоги психологів повертаються в сім'ї,
знаючи вже, як протистояти домашньому насильству, як вести себе з агресором, то повертається нормальні умови життя. Частина клієнтів, які бувають в центрі, приходять до необхідності розірвання шлюбу. І, безумовно, тоді наші юристи рекомендують, яким чином потрібно вживати ті чи інші кроки. Окрім випадків домашнього насильства, у нас є значна кількість звернень від осіб, які відносяться до дітей-сиріт та осіб з числа дітей-сиріт, які при завершенні навчальних закладів, будь-то вищі навчальні заклади чи професійно-технічні навчальні заклади, не мають житла, коли завершують проживання в гуртожитках. І таким особам також ми надаємо допомогу в умовах з наданням тимчасового притулку. І завдання за цей невеличкий період – допомогти особі знайти роботу. Ми співпрацюємо з деякими підприємствами там, міста Дніпропетровська, які ще мають можливість надавати рекомендації по гуртожиткам. І тоді людина може вийти і на роботу знайти, і знайти тимчасове помешкання. Я відзначив би, що цілий ряд наших осіб знайшли роботу в трамвайно-тролейбусній сфері міста Дніпра, яка сьогодні надає відповідні рекомендації по поселенню в гуртожитках. І в нас є випадки, ми, знаєте, стараємося підтримувати зв'язок з тими особами, які в нашому центрі отримували допомогу. Десь слідкувати, десь дивитися, а як вони побудували своє життя після допомоги наших фахівців. Так от один з наших колег, Вовченко Олександр, він після роботи в трамвайно-тролейбусному депо в місті Дніпро, навіть переїхав до Києва, пройшов навчання і працює в цій сфері. І це для нас також достатньо важливо і приємно, що результати цієї роботи, вони видні в житті людей. Скажіть, будь ласка, якою є статистика? Скільки людей до вас щомісяця звертається і скільком людям ви можете надати притулок? Безумовно, ви підняли питання деякої складності. В нас в притулку, де ми надаємо тимчасове проживання, обмежена кількість до 15 осіб, які одномоментно можуть перебувати в центрі. На сьогоднішній день, скажу, що в минулому році більше 100 осіб отримали допомогу в умовах надання тимчасового притулку. 80 осіб отримали допомогу в денному стаціонарі. Тобто це допомога, яка по відповідному плану проводиться в центрі. Більше 700 людей прийняли участь в одноразових зверненнях до центру. Це і групова робота, яку проводять наші спеціалісти в окремих закладах. Безумовно, це професійно-технічні навчальні заклади, вищі навчальні заклади, де ми інформуємо, підіймаємо питання, як подолати конфлікти, в тому числі сімейні, тим способом, щоб не доводити до домашнього насильства. Ось в чому завдання і наших психологів, фахівців – навчити людину не доходити до фізичного протистояння і звернення за телефонами. На жаль, в нас є черга, вона виникає не завжди по особам, яким необхідна тимчасовий притулок. Я, звертаючись до телеглядачів, можу сказати, що сьогодні обласна державна адміністрація в особі нещодавно призначеного заступника голови Ірини Грицай робить великі і важливі заходи стосовно розширення тих закладів, які можуть надавати таку допомогу. До речі, в місті Кривий Ріг відкрився центр надання допомоги жертвам домашнього насильства з наданням тимчасового притулку кількістю до 30 осіб, які одномоментно можуть перебувати в даному центрі. В місті Дніпрі ми сьогодні працюємо для того, щоб кількість таких місць на базі нашого центру була суттєво розширена, ну, хоча б до 30 осіб. Я думаю, Тамара Анатольовна ще розповість про
роботу центру, яка відбувається з людьми там в денному стаціонарі, тому що ця кількість людей, звертаючихся, вона велика. І це допомога, яка сьогодні користується попитом і важлива для людей. А взагалі, дякую вам за ту увагу, яку преса до нас. Пані Тамара. Вам слово. Я хочу просто продолжить высказывание Дмитрия Николаевича по поводу нашей работы. Дело в том, что дневной стационар, чтобы вы понимали, заключается в том, что это не только общение, индивидуальное общение с клиентом, которое приходит, но это и телефонные звонки. Это огромная часть нашей работы, идет консультирование идет, можно сказать, анонимно, потому что мы не разглашаем, кто это говорит, мы не спрашиваем, какие фамилию, имя, отчество, мы просто даем какие-то рекомендации. Если необходимо, человек соглашается на встречу, мы, естественно, приглашаем. Условия наши таковы, что как и в дневном, так и в круглосуточном стационаре мы заключаем договор, услуги наши совершенно бесплатные. И работает у нас служба социального психолога. То есть, что такое служба социального психолога? Если происходят конфликты в семье, могут прийти как и женщина, так и мужчина, может прийти семья. Могут привести на консультацию ребенка от 5 до подросткового возраста. То есть может прийти вся семья вместе. Сейчас очень часто мы стали сотрудничать. Мы и раньше сотрудничали с центрами социальных служб, но сейчас мы сотрудничаем со службами в справах детей. Очень тесное сотрудничество. Почему? Потому что так как появилось новое законодательство по поводу, во-первых, домашнего насилия, первое. Второе – это определение места жительства детей 50% с мамой, 50% с папой. То есть может быть решено по суду. То есть стали задействовать психологов. Нас как психологов приобщают к судебным процессам, то есть мы выступаем специалистами, мы выступаем свидетелями. Мы для того, чтобы провести какое-то, сделать высновок, мы диагностируем эмоциональное состояние детей, эмоциональное состояние родителей. То есть диагностируем соответствие и психологическое здоровье в семье, а также родительский потенциал. Ну и тогда делаем консультативные высновки. Если мы при диагностике выявляем какие-то поведенческие проблемы, то, соответственно, мы предлагаем провести комплекс какой-то коррекционной работы. То ли это может быть индивидуальная работа, может быть групповая работа, так говорил Дмитрий Николаевич. Вот, по групповой работе и по индивидуальной могу сказать так, что мы сотрудничаем с немецкой компанией GIZ, и они нам любезно предоставили, в 2017 году заслужили у них доверие мы, потому что они не просто так давали, они нам предоставили сенсорную комнату. Сенсорная комната – это активная часть и релаксационная. Вот по большей части к нам в активной комнате мы работаем с детьми, вот там различного рода приспособления есть, вот бассейн, имеется в виду сухой бассейн, маты, шары, то есть для детей это очень интересно, и релаксационная комната, мы больше ее используем для работы с жертвами домашнего насилия. Также у нас есть категория, Дмитрий Николаевич не отметил, это у нас есть участники АТО и люди, которые приехали из Луганской и Донецкой области, да, переселенные особы.
Вот, они у нас также проживают, и те люди, как хотела заметить также, что если люди у нас проживают в круглосуточном стационаре, они точно так же пользуются услугами, как и люди, которые приходят в дневной стационар. Не подумайте просто, что дневной стационар – это как в больнице. Нет, очень часто клиенты наши думают, что это заведение медицинского характера, ничего подобного. Психологи, мы занимаемся коррекционной программой, то есть не бойтесь к нам приходить, пожалуйста, именно... Дякую, пані Тамаро. На жаль, наш ефірний час майже завершився. Я хочу попросити пана Дмитра назвати адрес та телефон, і куди звертатися тим, хто потребує цього. Звертаю увагу на нашу адресу. Ми розташовані в місті Дніпро на проспекті Олександра Поля, будинок 83/2. Це 9-поверхова будівля педагогічного коледжу, офіс номер 315 на 3-му поверсі, і до нас можуть звертатися. Відзначте, будь ласка, телефони. Міський телефон 056-376-53-83. Також можна звертатися за даним телефоном, і в мережі інтернет, в наш сайт має адресу socialhelp.dp.ua. Ми завжди раді надати допомогу, і як сказала моя колега, звертаюся до глядачів, не бійтесь звертатися до психологів за допомогою. Весь світ продемонстрував успішність такої моделі, і якраз подолати і внутрішні, і зовнішні конфлікти і проблеми краще зі спеціалістами, для кого це є буденною роботою. Тому ми чекаємо всіх, кому потрібна така допомога, для того, щоб зробити життя кращим і легшим. Щиро дякую вам, шановні гості, за те, що завітали на відкритий, за запрошення до вашого центру і за цікаву та корисну інформацію. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Телеглядачам бажаю гарного дня та чудового настрою. В студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступного включення.